Агітаційна війна у Вінниці набирає обертів. Вчора замість вибухівки, що шукали правоохоронців Держадміністрації, натрапили на стоси газет в офісі обласної батьківщини. В них позитив про кандидата в президенти Юлію Тимошенко і дискредитація її головного конкурента Петра Порошенка. А сьогодні зранку на його агітаційну палатку в центрі міста скоїли напад. Подробиці має Тетяна Орлова. Напад на агітпалатку Петра Порошенка здійснили сьогодні вранці. За словами агітатора Ірини Бахталовської, це трапилось одразу, як почала працювати. Каже, людей за 30 мітингували біля штабу батьківщини. В мегафон поливали брудом її кандидата, як зненацька увірвались до палатки. Жінка тільки-но розклала на столику агітматеріали. К нам подошел один, вернее, подбежал один, схватил один флаер с большим портретом, заскочил в палатку Гриценко, там что-то начали исправлять, буквы Т на буквы Д и так далее. Начали там что-то снимать. Потом они подскочили к нам опять, забрали у нас целую пачку этих флаеров, начали там тоже писать всякие оскорбительные слова, рвали там. Забрать мы у них пытались, они нам, естественно, их не отдали. Серед нападників жінка впізнала адвоката Валерія Палія. Він, як відомо, співпрацює з обласним штабом батьківщини. В середу у його приміщенні правоохоронці знайшли 19 пачок нової вінницької газети. В кожній агітація за кандидата в президенти Юлії Тимошенко і матеріали, що дискредитують її конкурента. Під час огляду місця події одного з приміщень було виявлено тираж великій кількості, кілька пачок саме тієї газети, де були надруковані статті відносно одного з кандидатів в президенти України. Після цього одразу було слідчими повідомлено міський відділ, де здійснюється провадження, яке вже розпочато було ще накануні по перешкоджанню виборчої діяльності за статтею 157 Кримінального кодексу України. І виїхали слідчі, зробили огляд місця події. В штабі батьківщини наявність агітгазет не заперечували, але від того, що спеціально їх замовили, відхрестились категорично. Мовляв, матеріали підбирала редакція і попросила безкоштовно розповсюдити. Знайшли там дві газети, ще ви бачите, тут багато агітаційних матеріалів, тому що відбувається виборчий процес. Вранці четверга правоохоронці повернулись до штабу поліцили з постановою суду на обшук, але потрапити в приміщення безперешкодно не змогли. Коли вони зламали двері, було два понятих і було два наших працівника. І вони дійсно прийшли і тут перевернули все, бумаги, документи, всі шкафи перевірили. На пропозиції зачекати, в зв'язку з тим, що голова обласної партійної організації затримується і на під'їзді народний депутат України в присутності їхніх зробити ці дії, вони відмовились. Результатів проведеного обшуку правоохоронці не коментували. Зараз час закінчили проводити слідчу дію, обшук за ухвалою суду. Більше будь-яких інших коментарів дати не можу, оскільки є таємниця слідства. В обласному управлінні повідомили, зараз слідчі з'ясовують походження вилучених газет та реальність їхніх видавців. В цей же час законність дій вінницьких правоохоронців в офісі батьківщини наказав перевірити виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Розбиратись в ситуації їде спеціальна комісія Міністерства внутрішніх справ. Тетяна Орлова, Ірина Дідух, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».